Житомирська область, Філіпський, Харківська область, Аліїв, Дніпропетровська область. Готується Філіпський, Аліїв. Другий раунд. У цьому раунді перемогу отримав спортсмен у синьому куті. Призначається третій раунд.
раунд, третій раунд. Будь ласка, готується пара Бойко, Івано-Франківська область, Остапенко, Житомирська область. Дівчата. Let's go!
Харківська область, Алієв, Дніпропетровська область. Наступна пара після них з 2007-2008 рік народження. Знову ж таки, Коротун, Житомирська область, Пелянський, Житомирська область. У цьому двобої перемогу отримала спортсмен у синьому куті.